Шановні друзі, доброго ранку всім. Разом до перемоги. Ви питали, яка ситуація зараз на дорогах Києва. Показую. Це окружна до Жулянського шляхопровіду. Бачите, дуже щільний слой снігу. І такий собі заторчик. Аварії, на щастя, не спостерігав. Пропускаю автівки. Затор був до розвороту. Зараз, бачите, трошки легше. Пропускайте, будь ласка, людей з другорядних дорог, допомагають. Будь ласка, притримуйтесь мінімальної швидкості, максимальної дистанції. Їдуть на роботу, їх теж пропускайте. Перед Жилянським шляхопроводом встали в такий щільний корк. Ну, це десь на кілометр. Радує сонечко. Пам'ятайте, запас дизелю дозволяє вам грітися. Людей їде дуже багато. Я, до речі, друзі, їду здавати кров Феофанію. Будь ласка, доєднуйтесь. Буду дуже вдячний.